мені довелося в якості керівника студентської групи возити на практику студентів у Крим для збирання запису фольклору місцевого населення, яке є яскравим і самобутнім. Це є таким яскравим спогадом. На жаль, тепер цієї можливості немає. Я хочу побажати кримсько-татарському народу перемоги у цій звитяжній боротьбі з агресором, захистити свою незалежність, свою культуру, свою традицію, свою національну гідність.